Привіт! Ви на каналі Юний ентузіаст, на каналі, де я розповідаю власний досвід того, де брати гроші, якщо у вас з якихось причин немає роботи. Для того, щоб краще розуміти цю тему, можете передивитися весь плейлист, який називається «Дропшипінг» з початку до кінця, всі відео. А в цьому відео, яке також попаде в цей самий плейлист «Дропшипінг», ми поговоримо про те, плюси і мінуси інтернет-магазину. Моє власне бачення, чи потрібен початковому такому дропшиперу-початківцю власний інтернет-магазин. Не в Інстаграмі чи власна група в Фейсбуці, а такий інтернет-магазин, справжній, з доменним ім'ям, який можна знайти в Гуглі, набравши його назву. Отже, поїхали. Плюси і мінуси. Спочатку почнемо з плюсів. От. Ні, спочатку розкажу взагалі, бо в мене був такий інтернет-магазин, і розкажу, як я до нього дійшов. Вірніше, в своєму мисленні, як я до нього дійшов. В попередньому відео, чи в одному з попередніх відео, я розповідав, що я в якийсь період втомився продавати такі товари, які мають 3 і більше параметрів. От саме десь тоді в мене зародилася думка, як мені спростити своє життя, як спростити свою роботу. А то я дуже багато працюю, надаю різної інформації людям, які в мене запитують її. А зато, якщо там в таких певних еквівалентах перевести, поділити, то, можна сказати, отримував дуже мало за свою таку величезний труд інформаційний. От я думаю, як же ж мені спростити своє життя? Я зрозумів, що я хочу мати інтернет-магазин. І я почав різними шляхами дізнаватися, шукати, що це таке, з чого почати, як його робити, консультуватися. От. І мені дуже допоміг. Дуже мені допоміг один мій знайомий, в нього був інтернет-магазин, який приносив гроші. І він мені почав все розказувати, навіть почав мені його робити, допомагати. Далі я ще познайомився з одним чоловіком, який займається тим професійно, що створює сайти. І він мені по знайомству вже створив сайт на базі WordPress. І так взяв з мене не повну ціну, а десь приблизно, наскільки я пам'ятаю, приблизно 3 тисячі гривень я йому заплатив, по-дружески так, символічно. А потім, якщо я ще щось хотів доробити, він мені дороблював, а я йому доплачував. То було в 2000... Так, в 2000... Якому то було році? А, то було в 2017 році. Давно трошки. Отак в мене появився інтернет-магазин. Edmoda.com.ua, його доменне ім'я. До речі, якщо ви зараз введете в Гуглі це ім'я, то вже цього інтернет-магазину немає, і я далі розкажу чому. Отже, плюси інтернет-магазину. Найперший плюс, що це дуже економить вам час. Мене постійно запитували, а такий розмір, така модель? Я вже про це згадував в попередніх відео. І я мусив надавати інформацію. Якщо я не буду цього робити, то в мене нуль шансів, що щось куплять. А так, я ссилочку скопіював з інтернет-магазину. І тій людині. Вона там щось переглянула. А щось дешевше є? Будь ласка, ссилочку скопіював. І тій людині. А іншого кольору скопіював? Ставив. Будь ласка. Дуже велика економія часу. Це мені дуже подобалося. Далі так само рекламувати. Коли я рекламую, просто десь вставляю ссылку, посилання на свій інтернет-магазин, то прийшовши туди, потенційний клієнт бачить весь асортимент, який там є завантажений. А завантажується в інтернет-магазин, воно все автоматично підтягується. Та людина, яка створює цей сайт, вона там дуже багато всього налаштовує, інтегрується з тими моїми поставщиками. От. І тоді я тільки одну кнопочку натискаю з назвою мого поставщика, і ті товари, які я вибрав, або ті групи товарів, вони жик, і вже в мене на сайті з фотографіями, з описом. Перед тим попередньо я вибираю ціну, чи я хочу там на якусь кількість гривень дешевше, чи на якусь кількість гривень дорожче, чи на якийсь відсоток дорожче, чи на якийсь відсоток дешевше від їхньої ціни. Я то собі все обираю, і всі товари з цінами і фотками вже в мене на сайті. You welcome. От. То було класно.
Так, про плюси, на чому я зупинився. А, що економить час, просто скидаєш посилання і людина собі туди переходить. Далі ще одним з таких плюсів було те, що ну, він рекламується сам. Ми говоримо не про контекстну рекламу, а про безкоштовну рекламу. Хоча оті методи, вони не сильно безкоштовні. Я зробив візитки. Зробив багато візиток, і я їх в людних місцях розкладав. От, і вони з часом десь здівалися. Ну і на мій сайт таким чином люди також переходили, забезпечував собі такий малесенький потік трафіку. От, то плюс в тому, що навіть коли я не знаю, коли я займаюся своїми справами, не думаю про продажі, хтось бере ту візитку, сканує QR-код і заходить в мій інтернет-магазин, там щось вибирає. А мені тільки на електронну пошту приходить повідомлення, що у вас нове замовлення. Класно, я дивлюся, що замовили, який розмір, перевіряю наявність, все узгоджую. Тоді перетелефоновую до клієнта. Доброго дня, мене звати Едуард, інтернет-магазин edmoda.com.ua. Ви замовили такий-то товар. І далі вже те, що я розказував в минулому відео. Як будете оплачувати, наложкою чи по передоплаті, т.д. і т.д. і т.п. Далі. Що ще є плюсом? Ага, про візитки я розкладав. А, ще візитки, я казав, що я розкладав в людних місцях. А ще, коли я щось відправляв, бо в мене багато, можна сказати, товару було і вдома, ну і зараз я навіть, от, то коли я щось відправляв людині, я вкладав туди візитку. І були постійні клієнти. Були такі клієнти, що в мене взуття, ну, замовляли постійно весна, осінь, весна, осінь, весна, осінь, і так пару років. Ті самі клієнти. Далі, ще що є плюсом? А, теж я зробив такі наклейки, замовив. Ну, десь вони були, не знаю, може формату А5 приблизно. З самоклеючою плівкою, як, ну, як наклейка. Здираєш її, і в місце, куди можна приклеювати такі наклейки, по місту, там, де я проживав, я поклеїв ці наклейки. Я для проби заказав 10 штук, от, і вони досить довго, ну, їх не нищить, не волога, не сонце, їх нищать комунальники тільки. І все. Але треба клеїти в правильні місця, там, де можна, там, де дозволено. От, і там теж QR-код, і людина сучасно приходить смартфоном, чик, і вона вже на моєму сайті. От, то все недорого коштує, набагато-набагато дешевше, ніж замовляти в Google рекламу. Так, а, ще я замовив такий штендер. Штендер – це така конструкція рекламна, яка переноситься, і там швидко можна міняти інформацію. Це така металева штука, біля магазинів ви не раз бачили, отакої приблизно форми, а тут, і тут з двох боків, там такі банери прикріплені на стяжках. От і в мене був такий штендер з банерами, з двохсторонньою такою рекламою. Він стояв в людному місці, також там був QR-код, також там була адреса мого сайту. Ну, детальніше я буду про нього розказувати десь в наступних відео, бо я розказую весь свій досвід поступово. То це плюси, що сайт і все, що його оточує, оця реклама, на яку я тільки трошки вклав грошей, вона працює на тебе, навіть коли ти про це не думаєш, про рекламу. І, але саме найголовніше, то є довіра. Сайт робить вам довіру клієнта. Як? От як ми говорили в попередньому відео, хто не бачив, то подивіться. Там, наприклад, ви кажете, завдаток 150 гривень. Людина, а ви зараз мене обдурите. А ви можете сказати, я вам там не якийсь, не у Фейсбуці продаю, я інтернет-магазин. І дійсно, це спрацьовувало. Люди тоді довіряють. Ви інтернет-магазин, ви хочете мати хорошу репутацію, ви хочете заробляти гроші тим, що продаєте, а не тим, що обманюєте людей. Так людині пояснюєш, і все, людина теж це спрацьовує на довіру до вас. Людина просто перекидає вам гроші, навіть повні суми перекидають і без проблем. То це такі плюси. Так, що ще до плюсів, чи нічого не пропустив? Здається, все. Далі, які недоліки?
Недоліки інтернет-магазину в тому, що його треба для початку вкласти гроші, щоб його хтось вам зробив, або вкласти свій час, навчитися зробити це самому. Другий недолік – треба навчатися. Ну, я розказую свій досвід. Треба навчатися розуміти, як там в тій адмініструванням займатися, як затягувати товари, як все міняти, коли щось там, якісь неполадки є, як їх усувати. Я тим всім займався сам особисто. Мені знайомий просто створив, показав мені, як воно працює. Далі я тим займався сам. Так, ото треба потратити на це гроші і час. Далі ще до недоліків, що я хочу віднести, це треба купити доменне ім'я. Що таке доменне ім'я? Це назва вашого інтернет-магазину. От мій називався Edmoda.com.ua. Коли в Google це ввести, то відразу людина попадала на мій сайт. От. Доменне ім'я. Є такі сайти, які ви собі придумали якесь доменне ім'я, перевіряєте, чи воно не зайняте. От коли я переїхав сюди, в це місто, де зараз я живу, і в нашій компанії, от як мене звати Едік, то це доменне ім'я вже було зайнято. Тому на мене дехто каже Едуард, бо доменне ім'я Едік вже зайнято. От, а от Edmoda.com.ua, воно не було зайнято, тому я його й обрав собі. Edmoda, то не я придумав. То мені придумали просто, і я погодився. Дальше. А, то чому доменне ім'я є недоліком? Тому що за нього треба платити. В моєму випадку це було 270 гривень на рік коштує доменне ім'я. Ви оплачуєте в компанію, яка вам надає це доменне ім'я, і за рік воно за вами закріплено. Якщо ви не оплачуєте, воно тоді стає вільним, його хтось може зайняти. Добре, ви маєте інтернет-магазин, маєте його назву, тобто доменне ім'я. Але про нього ніхто не знає. Про нього ніхто не знає, і ви його просто маєте. Це можна сказати, вам ще треба оплачувати ще одну штуку, не тільки доменне ім'я. Я забув сказати, треба оплачувати хостинг. Хостинг – це така штука, ну це не штука. Це, як би сказати, от там, де ваш інтернет-магазин знаходиться, ніби є якийсь такий великий торговий центр, ви там собі орендуєте якісь квадратні метри для свого магазину, і ви платите за ту оренду оцього хостингу. В даному випадку в мене було на хостинг Україна, то там зараз, на даний момент, я подивився ціни, то від 100 до 300 гривень в середньому за місяць треба оплачувати, щоб ваш інтернет-магазин обслуговувався. Чому варіюється сума від 100 до 300 гривень? Тому що в залежності від кількості товарів, які ви плануєте завантажувати на свій інтернет-магазин, відповідно вам потрібна різна кількість місця. Ну, так би мовити, там є різні тарифи. Якщо там одна кількість гігабайт – дешевше, більша кількість гігабайт – дорожче, ще більша кількість гігабайт – ще дорожче. І відповідно в середньому від 100 до 300 гривень в місяць ви будете платити за цей інтернет-магазин. І ще 270 гривень, як я говорив вище, за рік за доменне ім'я. І далі саме найголовніше. От ви маєте інтернет-магазин, все пооплачували, затягнули товари туди, все класно, але про нього ніхто не знає. От якщо користуватися тільки таким методом, як я розказував, яким користувався я, ну, то дуже-дуже-дуже рідко будуть замовлення. Потрібно або замовляти рекламу якусь, просувати свій інтернет-магазин, або самому безкоштовно в Фейсбуці, наприклад, подібно, як я розказував в минулих відео. От. Або замовляти платну рекламу. І десь в 2018 році я замовив таку платну рекламу. То були оті, що робили мені рекламу. Я їх не знав, я просто знайшов в інтернеті, дав їм 2000 гривень бюджет, і вони мені настроїли там кампанії. І, ну, тих 2000 гривень швидко поділися. У мене замовлення були, тому що я рекламував активно в Фейсбуці свої товари, і я не можу визначити, звідки приходили замовлення. Ну, я думаю, що, може, замовлень 2
було там з Гугла, а решта з Фейсбука. Я так собі думаю. От. Я спочатку трохи шкодував, що я викинув 2000 гривень на вітер, але зараз я зовсім не шкодую, тому що я здобув досвід. Якби я тоді не попробував цю платну рекламу, я би попробував її зараз, там, чи рік назад. Я би все одно її попробував. А так, цей досвід я здобув ще тоді. Уявляєте, люди йдуть в університети там, чи в училища, платять гроші і чогось навчаються. А потім зовсім змінюють профіль, займаються чимось іншим. А так я просто заплатив за якийсь досвід вже в тій сфері, в якій я зараз перебуваю, яка мені потрібна. І так, отак ви можете себе заспокоювати, якщо колись потратите гроші якісь. Ну, але це реально. Не завжди ж мусить бути плюсовий результат. Досвід, він допоможе вам потім отримати цей плюсовий результат, навіть якщо зараз він є мінусовим. Тому я не шкодую. Я не шкодую. Далі. Ото я згадав такі, які мені згадалися, плюси і мінуси, так розказав вам, як би я поступив зараз, якби я починав займатися дропшипінгом. Якби я зараз тільки розпочинав. От. І те, що я знаю зараз, я б думаю, що я б не створював того інтернет-магазину свого Edmoda. Я би просто розвивався в Інстаграмі, розвивався б в Шафі. Шафа мені дуже подобається, я ще про неї буду розказувати. Розвивався б в Фейсбуці і таргетовану рекламу вивчав би сам або заводив би потрібні знайомства. До речі, ви можете мати таке знайомство, бо найближчим часом на моєму каналі, підписуйтесь, хто ще не підписався, вийде інтерв'ю з людиною, яка вже професійно займається рекламою, але перекваліфікувалася. Подібно і ви, побачивши це інтерв'ю, можливо, вам захочеться перекваліфікуватися, почати заробляти гроші, настроюючи іншим людям, допомагаючи бізнесам робити рекламу. Або ж просто будете мати контакт того, хто може налаштувати вам таку рекламу. Тому очікуємо нових відео, активуйте дзвіночок для того, щоб вам приходило повідомлення, що на каналі «Юний ентузіаст», на який ви, сподіваюсь, підписані, вийшло нове цікаве відео. Так, що ще я не згадав? А, я казав, що мені дуже подобається Шафа, то посилання на свій аккаунт в Шафі залишу. Можете замовляти щось або просто подивитися, які в мене є товари. До нових зустрічей! Ви були на каналі «Юний ентузіаст».